Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 квітня вівторка. Далі у випуску. Від посадовців військовим. Мерія допомагає Сумському реактивному полку і закликає до цього городян. Попри спад виробництва сумських підприємств, податківці звітують про збільшення відрахувань до бюджетів. День сміху. Як сумчани розігрують та сприймають жарти інших. Від посадовців військовим. Мерія допомагає Сумському реактивному полку як грошима, так і речами першої необхідності. Підтримати армійців чиновники закликають і городян. Сумський реактивний полк у повному складі рушив на планові навчання в Чернігівську область. Разом із військовими поїхали мобілізовані мешканці Сумщини. Сьогодні і завтра останні наші призовники виїжджають вже на розташування в Чернігів. От вони там виїжджають на 45 діб, якщо ви, як ви знаєте, і там уже будуть вони нести своє бойове завдання. У міськраді допомагають полку та призовникам, чим можуть, домовляються про безпечний рух колон і налагодження харчування, виділяють кошти. Міське управління освіти вже перерахувало одноденний заробіток на потреби полку. Підтримати армійців вирішили також приватні підприємці. Ми допомагаємо їм транспортними послугами. Те, що вони звертаються до нас, а ми тоді вже звертаємося до приватних перевізників, ми використовуємо наше комунальне підприємство. А те, що стосується ремонту, от вчора вони кажуть, ми також будемо допомагати спеціалістами, які у нас є на наших комунальних підприємствах. Ми будемо допомагати запчастинами, бо сьогодні їм запчастини потрібні всі, там БУшні, не БУшні, інструменти. І також ми будемо нашими комунальними підприємствами, деяка є можливість їм допомагати. Сьогодні форма у всіх є, я дуже подякувати хочу підприємству «Технологія», яка до цього долучилася і забезпечила наших призовників, тому що наші призовники дуже зараз гарна форма. З обувью також рішаємо це, звертаємося до обласної адміністрації, до підприємства «Талант», яке знаходиться в Ромнах, вони шиють обув. Реактивний полк відкрив благодійний рахунок, де збирає кошти для своїх потреб. Олександр Лисенко говорить, інших рахунків відкривати не збираються. Цей фонд, який рахунок цього фонду, який при реактивному полку зараз відкритий, він, я бачив, строго всю, як отчетність проходиться, як вони проводять звітність по цих коштах, то це всі бумаги, всі підписи, все є, тобто кошти передаються 100%, ми знаємо, що вони дійдуть до нашого реактивного полку. Відтак всіх небайдужих жителів області закликають допомогти нашим артилеристам у час напруженої ситуації на кордонах України. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Незважаючи на спад виробництва сумських підприємств, податківці звітують про збільшення відрахувань до бюджетів усіх рівнів. Завдяки чому? Цікавилися журналісти АТВ. З початку року від сумських платників податків надійшло понад 300 мільйонів гривень. З них до державної скарбниці більше 130 і 160 до місцевого бюджету. І це незважаючи на спад виробництва. Производительність підприємств упала на 21%, але у нас все одно поступлення на 2% рост. Економіка на упад, а налоги все одно платяться своєвременно. Збільшилися надходження завдяки активності малого та середнього бізнесу. Не забувають про рідне місто і зіркові платники податків, серед яких Дмитро Коляденко. Окрім того, в місті вже визначилися два мільйонери, які на двох задекларували майже 19 мільйонів гривень доходу. Аби збільшити надходження до бюджету, податківці ведуть активну боротьбу із зарплатою у конвертах. Завжди всім ставлю приклад ресторан «Макдональдс». Це положительний приклад, тому що це підприємство платить в місяць більше 200 тисяч гривень налогів. Взяти інші ресторани бізнесу,
одних поступлень там, до 5 тисяч гривень в місяць. Податківці говорять, підприємці єдиного податку першої та другої групи, яких мобілізовано в зв'язку з ситуацією в Україні, звільняються від сплати податку. Вони можуть скористатися правом на тимчасову відпустку, протягом якої єдиний податок не сплачує. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Імпресіоністичний експеримент від художника Ігоря Василевського. Відхід від традицій і новаторський пошук майстра, представлений в експозиції живописних і графічних робіт у Сумській муніципальній галереї. Імпресіонізм в академічному виконанні – творчий експеримент художника. До цього він творив у кращих традиціях класичної школи. Ігоря Василевського надихали полотна майстрів епохи Відродження. Зараз от немножко так все змінилось в тому плані, що композиція, прежде всього, і цвітові п'ятна. І от в цьому направлении немного поработав. Здесь вы видите немножко такая обобщенность идет, декоративность. Акцент на кольорі у контрастних плямах вгадуються сумські пейзажі, архітектура, яскраві натюрморти і навіть портрети. Завдяки цікавому кольоровому рішенню сприймаються вони гармонійно. Сучасне мистецтво, воно настільки багатообразне, що, в общем-то, зараз практикується все. Нового кардинально чого-то я не думаю, що створено. Все нове – це добре забуте старе. Ігор Едуардович ще знаходиться, мабуть, в якомусь пошуку, на якомусь новому етапі становлення себе як художника. Я думаю, це якийсь навіть, може, мені здається, перехідний етап його творчості. Роботи художника відкривають Сумщину у неповторному колориті. Хоча Ігор Василевський народився в Донецьку, а до Сум приїхав після Кримського художнього училища та Київського інституту. В активі ж майстра близько 40 проєктів і виставок. Наступна графічна теж буде присвячена сумській землі. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Довіряй, але перевіряй. Сьогодні це гасло особливо актуальне, бо на календарі 1 квітня – День сміху. Зазвичай це гарний привід для жартів та розіграшів. Чи до веселощів сумчанам тепер дізнавалася наша знімальна група. Друг розігрував. Насчет учебы мне немножко так вот. Сказал, что на 8 часов я вышел, а в итоге на 11 получилось. Было смешно? Не очень смешно было, холодно на улице. Я вспомню, как я жену свою разыграл. Она у меня работает на рынке, а я ей позвонил, говорю, ты знаешь, кран сорвало. Вот, бегом сюда, она за 6 секунд пробежала. Там буквально добежать была ночь. В общем, Бен Джонсон отдыхает. Так что такой был. Нормально отреагировала, ничего, живой, видите, значит, нормально же. Вы знаете, сегодня сидела и думала, 1 апреля, некого разыграть, и не хочется, чтобы меня звонили, разыгрывали, честно. Обычно по телефону, самое чаще. Звоню скрытого номера товарищу на мобильный, спрашиваю, Зайцев? Он говорит, нет, а почему уши торчат из трубки? Ну или так вечерком 1 апреля. У вас горячая вода есть? Есть. Набирайте, мойте ноги, ложитесь спать. Тоже такое безобидное, с юмором. К розыгрышам отношусь осторожно. Могут люди пострадать потом после этого. Ну, вот старый анекдот, например. Приходит товарищ домой. Лег отдохнуть. Через время слышит стук в пол. Бах-бах-бах-бах-бах-бах. Решил проверить, что такое. Пошел к соседу. Звонит. Открывает сосед дверь. Пьяный в шлеме. О, привет, сосед. Я купил батут. Заходи. Вот и все. Мы очень любим разыгрывать и всегда откликаемся на шутки, но сегодня был с утра розыгрыш такой, я думала, совсем посидею. Без 5-8 утра мама мне прислала смс-ку, я сейчас в милиции, не знаю, когда выпустят, и не брала телефон. И, естественно, куда и сон делся, и это была самая первая яркая шутка на сегодняшний день. Сегодня никого не разыгрывали пока. Сегодня 1 апреля. Значит, верить нельзя никому. Разыграли меня однажды очень круто, запомнилось на всю жизнь. А это было еще во времена студенчества, учился в пищевом техникуме. Вот. Копил 2 месяца на новые крутые кроссовки, замшевые такие, красивые-красивые.
И мне их 1 апреля приклеили к линолеуму суперклеем. Ну что, пришлось идти домой прямо с куском линолеума, и преподаватели долгое время не могли понять, откуда вот такая дыра. Но, тем не менее, запомнилось на всю жизнь. Не знаю, кто это сделал до сих пор. Втім, як би ви не ставилися до розіграшів, головне пам'ятати – 1 квітня насамперед – зайвий привід задати щось приємне і посміхнутися. А тулипки хмурий день світлий, а тулипки в небі радуга проснеться, поділись улыбкою своєю, і вона к тебе не раз ще вернеться. 1 апреля всіх! Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Залишайтеся у доброму гуморі, жартуйте та розігруйте. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!